де бере свій початок великий шовковий шлях. Китайське місто Дунхуан було західними воротами Піднебесної на великому шовковому шляху. Як предки українців дісталися Китаю? Це були тася за національністю, тому не випадково в пустелі було знайдено людей європейської зовнішністі. Валерій Бебик досліджує маршрути великого шовкового шляху та проведе історичними стежками давнього Китаю. Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Більша частина території Китаю – це гори і пустелі. Як перетворити мертву пустелю на квітучу оазу? Ми будемо досліджувати цю проблему на прикладі колоритного китайського міста Дунхуан, яке знаходиться в провінції Ганьсу. На північному заході китайської провінції Ганьсу, поряд з пустелею Такламакан, серед вражаючої оази з озером у формі півмісяця, розкинулось місто Дуньхуан. Його історія починається у 2 столітті до нашої ери, коли за наказом китайського імператора Уді було збудовано військове укріплення, яке стало західними воротами до Піднебесної на великому шовковому шляху. Протягом багатьох століть через Дуньхуан проходили сотні караванів, які везли шовк, дорогоцінне каміння, зерно, вироби ремісників. Важливим фактором становлення великого шовкового шляху стало створення різноманітних караванних маршрутів на території Євразійського континенту. Цей транспортний коридор проходив через Центральну Азію, Середземномор'я і Європу. І його історія нараховує понад 3000 років. Восени цього року на відкриття першої міжнародної культурної виставки, присвяченої великому шовковому шляху, до міста Дуньхуан з'їхалися представники понад 85 країн світу. Сьогодні відкривається у цьому прекрасному місті на півночі Китаю виставка «Експо», культурологічна, культурна виставка, присвячена і шовковому шляху, і історії культури, яка пов'язана саме з цим легендарним шляхом. Це дуже цікаво і це дуже симптоматично і символічно, що підкреслює зв'язки культури, які були ще в ті часи, і які, звичайно, повинні сьогодні єднати людей. Дуньхуан з населенням лише 100 тисяч мешканців щороку приймає кілька мільйонів туристів. У 139 році до нашої ери китайський імператор доручив Чжан Цяню встановити зв'язки з країнами на заході Китаю. Саме ці часи є символом розквіту великого шовкового шляху. Це початок встановлення зв'язків Китаю з Центральною Азією, Західною Азією, Єгиптом і Європою. Археологи стверджують, що вже в 3-му тисячолітті до нашої ери існував лазуритовий шлях з Паміру аж до Месопотамії та Древньої Індії. А з кінця 2-го тисячоліття до нашої ери функціонував нефритовий шлях з Центральної Азії до Китаю, по якому доставляли самоцвіти в обмін на шовк. В часи відкриття Джанцянем шовкового шляху на півночі від Китаю жили племена гунів. Через північні маршрути старих караванних шляхів вони доходили до Європи. Вони прагнули захопити Європу і певною мірою вплинули на її історію. На території провінції Ганьсу проживали дві древні національності. Вони створили свою династію у Центральній Азії, і це вважається важливим історичним моментом до відкриття шовкового шляху. Щоб запобігти нападам гунів з півночі, імператор Уді вирішив укласти військову угоду з племенем юеджів і послав до них свого чиновника Джан Цяня з дипломатичною місією. Джан Цяню не вдалося домовитися з юеджами, проте після свого повернення до Піднебесної аж через 8 років він повідомив імператору про переваги торгівлі з державами Середньої Азії. Головним маршрутом великого шовкового шляху є маршрут, відкритий чиновником Джан Цянем в епоху династії Хань. Це було понад 2000 років тому.
Цей маршрут проходить через Китай, Центральну Азію, Західну Азію, Європу і з'єднує Єгипет. Важливим етапом Великого шовкового шляху була територія античної України. На китайських картах ми можемо побачити, що північний маршрут Великого шовкового шляху проходив через Північне Причорномор'я. І контролювали цю ділянку шовкового шляху, на думку відомого китайського вченого Ян Цзянсіня, східні скіфи-саки. Свого часу вихідці із Західної Азії захопили територію нинішньої провінції Сіньцзянь. І європейці, і іранці називають цей народ саками. Вони проживали компактно на території південного і західного нагір'їв Таньшаня, а також на північному заході Азії, у північній частині Чорного і Каспійського морів. Саки мешкали і на території сучасної України. Український археолог Валентин Даниленко у своїй книзі «Неоліт України» доводить, що територія Древньої України була епіцентром формування індоєвропейської цивілізації ще в часи неоліту. Американський дослідник Артур Кемп у своїй книзі «Марш титанів. Історія білої раси» стверджує, що біла раса розселилася з території Древньої України приблизно у 5600 році до нашої ери. Зокрема, тохарів китайські дослідники називають тася і припускають, що ті були індоєвропейцями, які прийшли до Китаю з території сучасної України. Це були тася за національністю. Те, що в пустелі були знайдені люди європейської зовнішності – не випадковість. Це свідчить про тісні зв'язки між Китаєм та європейськими країнами. В епоху існування імперії Олександра Великого здійснювалася політика елінізації. Також на території нинішнього Китаю, де проходив шовковий шлях, проживало багато корейців. Кілька років тому я опублікував наукову працю, де зазначив, що в пустелі було знайдено мумію. Ця людина мала світле волосся і була в шапці. Вона належала до європейської цивілізації. Це є свідченням тісних контактів між Європою і Китаєм. У провінції Сіньцзянь, де нині проживають уйгури, здійснювався культурний обмін між Сходом і Заходом. Не відкидаю того, що сучасні жителі провінції Сіньцзянь мають відношення до саків. Професор Пенсільванського університету Майєр переконаний, що тохари прийшли задовго до нашої ери в китайську пустелю Такламакан з північного Причорномор'я. Звернувши увагу на кельтські риси обличчя, заплетені коси, скіфські головні убори тохарів, Валерій Бебек робить висновок, що предки українців дійшли по одному з маршрутів Великого шовкового шляху аж до Піднебесної. Просуватися із Західної та Центральної Азії до Китаю тохари могли трьома шляхами. На території Центральної та Західної Азії є багато доріг. Але основних маршрутів в Європу було три. Південний – через Пакистан і Афганістан, середній – через Ташкент і Самарканд. Північний проходить через Каспійське і Чорне моря. Хоча на різних етапах історії Великого шовкового шляху інтенсивність використання його маршрутів була різною. На певних історичних етапах роль різних маршрутів шовкового шляху була неоднаковою. На початку південні і східні маршрути грали більш важливу роль, оскільки в Центральній Азії були заворушення. Пізніше важливу роль почав відігравати північний маршрут, тобто той маршрут, що проходив через північні частини Каспійського і Чорного морів, який виводив каравани в степ. Китайське місто Дуньхуан було західними воротами Піднебесної, де Великий шовковий шлях розділявся на північний і південний маршрути. Проте Дуньхуан знаменитий також як колиска китайського буддизму. Печерний монастир Магао – найбільша святиня китайського буддизму. Його будівництво розпочалося в 366 році і тривало понад 1000 років. Монастир Могао був створений у 336 році. Вже пройшло 1650 років з часу його створення. Саме місто Дуньхуан було започатковане в часи династії Хань, коли впливовий чиновник Джанцянь отримав доручення встановити зв'язки із західними державами. Тут є тибетський буддизм, але не так багато. Це інший напрямок буддизму.
В Могао – китайський буддизм. Тут багато експонатів буддійського мистецтва. Це саме ранній буддизм. Буддійський храмовий комплекс Могао за легендою побудував монах Ледзун. У пустелі він побачив яскраве світло, з якого вийшла тисяча Будд. Вражений цим божественним явищем, він покинув свій караван, викопав печеру і оселився в оазі біля річки. Його приклад наслідували тисячі інших паломників, які видовбали вгорі понад 700 печер. Я насправді дуже вражений. Очевидно, є факти, про це всі знають, що китайська культура, китайська цивілізація, вона сягає багатьох тисяч років. І те, що зараз ми маємо честь побачити в цьому центрі печер Могао, цей Будда, 1500 років, як в нас кажуть, келія, так, то така невеличка печера, яка, як все збереглося, це щось неймовірно просто. От як фарби нікуди не потекли, ні, збереглися, ну, в великій мірі, так, весь розпис, все є. Ну, це якесь робить такий погляд, ну, в щось вічне, все от... Все зразу якесь таке буденне, ця вся суєта, інтриги політичні, все зникає. Після 15 століття, коли фактично припиняє свою міжцивілізаційну комунікацію Великий Шовковий шлях, занепадає і монастир в Могао. Проте на початку 20 століття в одній з печер монастиря було знайдено давню бібліотеку. Більше 50 тисяч пам'яток 4-11 століть, серед яких священні книги буддизму, зороастризму, ісламу, шовкові гравюри, зображення Будди стають доступними людству. Тут зберігаються дуже великі цінності. В Китаї нині існує цілий напрямок – вивчення джерел Дуньхуана. Всі ці матеріали приховують дуже важливу інформацію, яку ретельно досліджують. Можна сказати, що Дуньхуан – найбільший центр збереження древніх книг в Китаї, який має всесвітнє значення. Китай – країна яскравих кольорів і контрастів. А китайська архітектура і ландшафтний дизайн символізують шанобливе ставлення людини до природи і вічності. Місто, що виросло посеред пустелі та перетворилось на оазу. Попри сучасний вигляд, Дуньхуан зберігає дух та колорит тисячолітнього великого шовкового шляху. Китайське місто Дуньхуан було західними воротами Піднебесної на великому шовковому шляху. Сьогодні це місто стає воротами до нового глобального світу. І схоже на те, що цей новий глобальний світ буде мати китайські риси обличчя.